Це геріатричний будинок в селі Саранчуки. На сьогодні тут мешкають 12 людей. Серед них – сім'я гірняків. Сюди переїхали з Бережан, розповідає Зиновій Гірняк. Каже, мають дочку з інвалідністю, доглядати за неї не можуть. Тому більше 2 років живуть у геріатричному. Моя дочка слаба вже від 2003 року. По сьогоднішній день лежить. В неї розсіяний склероз, їй треба памперс міняти, їй треба підмивати. Нам живеться добре поки що. А це одна з жіночих кімнат. Тут живе Ольга Удот. У геріатричному, каже жінка, майже 18 років. Так вийшло, що я жила в Калуші, я там квартиру здала державі. І лишилася бездомна, приїхала до батьків, батько ще жив. І брат жив з жінкою. Ну, а тоді вийшло так, що не було де подітися, бо батько переписав хату всю на брата, а я лишилася при своїх інтересах і приїхала сюди. А в цій кімнаті мешкають чоловіки. Серед них 61-річний Іван Кивух. Каже, має інвалідність, а доглядати за ним немає кому. Мама перестаріла, 82 роки, мене злапав параліз. Ноги не рухався. Геріатричний будинок у селі Саранчуки запрацював всередині 90-х, каже голова Саранчуківської громади Володимир Петровський. За його словами, відкрили його благодійники в приміщенні дитсадка, який сільська рада надала в користування безкоштовно. До 2009 року благодійні організації оплачували проживання людей, а також давали працівникам заробітну плату. Далі будинок фінансувала районна рада. Один рік платили кошти за рахунок місцевого бюджету, бо такі вимоги були Міністерства фінансів, а вже з наступного року проплачувала держава, дотувала. Такі установи в державі було вирішено, що мають фінансуватися місцевим бюджетом. Це все було на бюджеті районної ради. На початку цього року геріатричний будинок у Саранчуках залишився без грошей і його могли закрити, каже Володимир Петровський. За його словами, все сталося тому, що після укрупнення районів Бережанський районний центр соцобслуговування, до якого належав геріатричний будинок, ліквідували. Ярослав Чорний, який тоді був керівником районного центру соцобслуговування, розповідає, не мали за що ані утримувати людей, ані платити зарплату. Кошти на рахунку спеціального фонду, з якого ми здійснювали фінансування нашої самого стаціонару, тобто закупівлю продуктів харчування, медикаментів, господарської групи, вони були фактично заблоковані. І січень, лютий і частину березня нам довелося отримати установу своїми силами. Після реформи геріатричний будинок передали на баланс Саранчуківської громади, оскільки будівля була на її території, каже голова громади Володимир Петровський. Але, розповідає, самостійно утримувати установу громада не могла. Постало питання, а хто ж забере геріатричний центр? Логічно було б, звичайно, що Бережанська громада, але він знаходиться в Саранчуках. Це на початок цього року, там було 18 людей, з них 12 з Бережан. Ще четверо з нашої Саранчуківської громади, ну і двоє людей з Нараївської громади. Після переговорів між трьома громадами, каже Володимир Петровський, вирішили співфінансувати установу. На пропорційних умовах, тобто в залежності від того, на 1 січня скільки людей з якої громади є, стільки і громада ця буде фінансувати в пропорційному відношенні. На даний момент в рік потреба для утримання цієї установи становить майже 2 мільйони гривень. Місячна потреба там є 160 тисяч гривень. Це зарплатня, це медикаменти, це продукт. Зараз у геріатричному найбільше людей з Бережанської громади – 9. Голова Бережанської громади Ростислав Бортник розповів, скільки грошей виділяють на їхнє утримання. Це було близько 600 тисяч гривень. Це від березня місяця на півроку було. Зараз, в вересні місяці, ми будемо розглядати нові додаткові кошти на ці потреби. Бо це було півроку і зараз нове буде. Також у геріатричному мешкають 2 людей з Нараївської громади, каже голова цієї громади Євген Здебський. Виділяємо десь в районі 300 тисяч на геріатричний центр, і ще тоді ми виділили десь 1400 на співфінансування територіального центру. На рік це приблизно 150 тисяч, один виходить
постоялість в тому центрі. На сьогоднішній день наші два постояльці будуть коштувати 300 тисяч в рік. Пізніше буде, певно, більше, але ми будемо платити. Ми такі зобов'язання себе беремо. На сьогодні геріатричний будинок у складі новоутвореного центру надання соціальних послуг Саранчуківської громади. Керівник центру Ярослав Чорний розповідає, оскільки це єдиний геріатричний будинок на Бережанщині, планують його розширити. Першочергові плани – це є проведення централізованого опалення і встановлення котла на тверде паливо, адже, як ви бачите, у нас зараз є пічне опалення, також в нас є одна незадіяна кімната, де плануємо зробити капітальний ремонт і таким чином розширити кількість ліжко-місць. Богдана Сарабун, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина.